Привіт, друзі! Раді бачити вас на своєму каналі. Як бачимо, у нас ось видно, дощі падуть. Ось так. Значить, килими падають і час настав для різних доробок, покращень мого трактора, а також автомобіля. Ось. Зараз я собі ставлю додаткове реле на стартер, тому що багато хто писав, в принципі, і кентаври, і джинма, і, по-моєму, ще писали на цьому, на Оріоні, чи як це там він називається, чи Шефен, ось. Ну, в них підключення стартера, можна сказати, все одинакове. Ось, інколи буває так, що коли ви заводите, то просто втягуюче, просто щолкає. Ось. Але якщо ключем перемикаєте напряму, то відразу заводить. Ось. Це означає, що не вистачає плюса. Чому? Тому що, друзі, підключення тут стартера зроблено, ну, трошки, знаєте, так, майже по-тупому. Ось. А дуже зробили велике коло. Один предохранитель, другий предохранитель, реле, ось, і просто-напросто плюс, як би сказати, ну, сила струму паде, тому що велике коло. Я собі зробив, поклав просто додаткове реле. Ось так, друзі, поклав додаткове реле. Ось таке чотирьохконтактне. Ось. Зробив що? Маса. Ось у нас іде головний. І так, маса головний. І ось у нас ось схований. Плюс, друзі. Ось цей плюс. І ось у нас беремо сигнал. Це коли ми пробуємо заводити. А звідси подається плюс. Ось так. Ось така, друзі, простенька схема. Ось. Так. Зараз покажу. Так, краще ось так витягну, давайте я витягну і вам, опа, так, витягнув, дивимося, наприклад, ось у нас на релюшку фішка, і ось бачимо, як вона стоїть, так, і запоминаємо, ось у нас іде сигнал замка зажигання, ну, я буду так казати, ось тут, ось, а тут, тут у нас іде маса, і ось у нас іде плюс на втягуюче, і ось тут у нас іде постійний плюс, ось беремо його прямо звідси, ось така схема. Бачимо і запоминаємо. Зараз я вам покажу ще більш, можливо, ой, чимось показати, а то буває так, що багато хто перепрошується в коментарі, а там, знаєте, не дуже можна об'яснити, що, де, як іде. Ось так. Ось так у нас іде фішка. Ось так. Бачимо. Бачимо. Обертаємо її ось так. Дивимось, так. Тут ось цей дріт іде сюди. Ось сюди. Це у нас йде сигнал з ключа. Ось тут у нас йде постійний плюс. Беремо його звідси. Ось звідси. Так. Ось тут. Ось тут у нас іде маса. Я взяв її ось звідси.
Ось. Звідси пішла маса. І ось цей у нас пішов на втягуюче. Ось так. Ось сюди на втягуюче. Ось цей пішов сюди на втягуюче. А звідси це є ось цей. А щоб не різати фішки і так далі, я просто ось тут залудив і запаяв. Зараз ізолентою підмотаю і ось тут так релюшка стоїть. І ось така невеличка схема. До речі, по звуку кажеться, що навіть набагато легше крутить стартер. Ось так, друзі. Таке невеличка доробка. Підписуйтеся на мій канал, попереду буде ще багато корисних допрацьовувань. І, друзі, повторюю, що дана проблема не тільки там на Кентаврі, і на ДТЗ може бути, і на Джинма, і на Оріонах. Ну, повсюди, де ось, така, ось таке підключення, ось, буде така проблема. І так, друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайочки. Всім до зустрічі!